19 жінок з Миколаївщини отримують звання матері-героїні. Двоє миколаївських спортсменів отримуватимуть стипендії президента України. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відбулося вручення посвідчень та нагрудних знаків до звання України «Мати-героїня». Їх отримали 19 жінок. Вона слабка і сильна одночасно, донька безстрашних, вільних козаків, у простоті велична і прекрасна, славетна матір доблесних синів. Оксана Скрипник з родиною з Добропілля Донецької області. Живуть у Миколаєві 4 роки. Має 5 дітей. Розповіла, як воно бути багатодітною мамою. Це як в армії. Ти знаєш, коли у тебе підйом, ти повинен знати. Що... Це як в армії. Ти знаєш, коли у тебе підйом, ти повинен знати, що у кого є, чого у кого немає. У мене чоловік до цих пір дивується. Каже, слухай, я не знаю, чи є у когось шкарпетки, де вони лежать. А ти все знаєш, скільки пари якого кольору. Мами зазвичай ще й за татами доглядають. У нас так, тато – 6-та дитина. Чайковій Оксані Іванівні, матері 9 дітей, місто Миколаїв. На Миколаївщині проживають 1387 матерів-героїнь. Ця нагорода, ця державна відзнака, вона є визначною. Чому? Тому що не кожна мати, яка має 5 і більше дітей, вона може отримати цю нагороду. А тільки та, яка, по-перше, виховала їх до 8-річного віку, а по-друге, ці діти навчаються, вони є доглянутими, ці діти є, займають якісь місця в оліпідах. Тобто це дійсно є взірець і зразок для нашої молоді, для нашого населення щодо створення родинних стосунків, щодо створення сім'ї. Я хочу сказати, що найголовнішим все ж таки є в сьогоднішній час – це повернення молоді до сімейних цінностей. Третій та четвертий ряди повністю займає родина Черікових. В сім'ї 9 дітей. Радість чувствую, що країна не забула нас. Радість відчуваю, що країна не забула про нас, що у такий спосіб нас згадує, що ми матері-героїні. 5 дітей потрібно народити, це мати-героїня. І 8 років дитині. У мене 9 дітей, старшому 17, молодшому 3 місяці тільки. А це мої старші доньки, наступне покоління. Вона для мене найкраща, вона піклується про мене, одягає мене. Для мене все вона робить, вона для мене найкраща в світі. В майбутньому я теж так хочу таку сім'ю велику мати, мати багато дітей, виховувати їх, піклуватися. І хочу, щоб я теж стала героїнею. Музичні подарунки для жінок підготували студенти коледжу культури і мистецтв. Заходу матері-героїні фотографувалися та спілкувалися між собою. Кожній родині дісталися солодкі подарунки від спонсорів. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Достроково розірвати контракт з головою правління Національної суспільної телерадіокомпанії з Робом Аласанією вирішила наглядова рада мовника. З 2014-го Аласаня був гендиректором тодішньої Національної телерадіокомпанії. За 2 роки звільнився, пояснивши таке рішення недофінансуванням мовника. Після створення Суспільного очолив правління компанії за рішенням наглядової ради. Його обрали на 4 роки, до 2021-го. Чому вирішив розірвати контракт, намагалися з'ясувати наші колеги з ЮА1-го Олена Блізнякова та Тарас Себастянович. Чергове засідання наглядової ради Національної суспільної телекомпанії України. У порядку денному питання про відставку голови правління Зураба Аласані немає. Порушив його В'ячеслав Козак. Він у наглядовій раді за квотою депутатської фракції Радикальної партії Олега Ляшка.
По тому з зали просять вийти всіх, окрім членів наглядової ради та голови правління Аласані. За зачиненими дверима вирішують розірвати з ним контракт. Таке рішення підтримали 9 з 12 членів наглядової ради. Про причини не говорять. Прізвищ людей назвати неможливо, тому що голосування було таємним шляхом заповнення анонімних бюлетенів. Причини всі і підстави для звільнення, для припинення контракту дострокового, вони будуть відомі із протоколу. Новини на першому намагалися дістати коментар голови наглядової ради Тетяни Лєвєдєвої одразу після засідання. Вона відмовила. Ми також телефонували її заступниці Світлані Остапі, та на дзвінки не відповідає. Таке рішення ані голова правління Зураб Аласані, ані члени правління поки що не коментують. Пообіцяли зробити це, щойно отримують офіційні документи. За словами голови правління наглядової ради НСТУ Тетяни Лєвєдєвої, сайту «Детектор Медіа», упродовж 2 тижнів Аласані ще виконуватиме обов'язки голови правління. Зураб Аласані призначили на цю посаду у травні 17-го. Саме він переміг на відкритому конкурсі в квітні того року. Раніше у січні зареєстровано юридичну особу ПАТ «Національна суспільна телерадіокомпанія України», що прийшла на зміну «Національні телекомпанії України». А закон України про суспільне телебачення і радіомовлення України президент Порошенко підписав іще у квітні 2015-го. До складу суспільного мовника входять 24 регіональні телерадіокомпанії, 3 загальнонаціональні телеканали «ЮА Культура», «ЮА Крим» та «ЮА Перший» та 3 загальнонаціональні радіоканали «ЮА Українське радіо», «ЮА Радіопромінь» та «ЮА Радіокультура». Фінансується НСТУ з державного бюджету. Останні 2 роки отримує половину від суми, яка має бути за законом. Створення суспільного мовлення в Україні було однією з вимог Ради Європи. Миколаївцям Анні Гонтар та Максиму Яровому призначено стипендії президента України за значні досягнення із паралімпійських і дефлімпійських видів спорту. Відповідний указ підписав президент України Петро Порошенко. Так, чемпіонка Європи 2018 року з плавання Анна Гонтар отримала стипендію у розмірі 7 тисяч гривень. А чемпіон 12-тих зимових паралімпійських ігор 2018 року з лижних перегонів Максим Яровий – 15 тисяч гривень. Стипендія виплачуватиметься щомісяця протягом року. Про це повідомили у прес-службі Миколаївської обласної державної адміністрації. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь. Гарного вам дня!